Параграф 9. політична карта світу. Елементи політичної карти світу у 1991 році було проголошено незалежність України. Вона стала 176-ю за часом появи незалежною країною серед тих, що були тоді в світі. Нині кількість незалежних країн наближається до двох сотень. Разом з іншими політико-територіальними утвореннями вони формують політичну карту світу у вузькому розумінні. Політична карта світу це географічна карта, на якій зображено всі країни і кордони, і столиці. У переносному значенні політичною картою називають сукупність явищ і процесів політичного характеру, що постійно відбувається в різних точках планети. Такі політичні події можна щоденно відстежувати, користуючись засобами масової інформації телебаченням, радіо, інтернетом, пресою. Основними елементами політичної карти світу є країни і держави. Країна це частина земної поверхні, яка заселена постійним населенням і має певну культурно, історичну та суспільно-географічну цілісність. Країна може бути державою, тобто мати державний суверенітет, незалежність або залежною від іншої держави територією. Держава це незалежна країна з політичною владою і певною правовою системою. Держава самостійно без втручання інших країн здійснює свою внутрішню і зовнішню політику через систему спеціальних органів і установ. Натомість залежні країни і території або підпорядковуються іншим державам і управляються ними, наприклад, Гібралтар, залежний від Великої Британії, або є складовими частинами інших держав, розташованими на значних відстанях від них Гренландія, країна у Північній Америці, яка входить до складу Данії, що у Європі. Залежні країни і території мають широкі права внутрішнього самоуправління водночас їх зовнішню політику визначають здебільшого держави, яким вони підпорядковані. Нині на політичній карті світу існує 194 держави, які взаємно визнають одна одну, і близько 40 залежних країн і територій. Водночас у світі є частково визнані і невизнані держави. Частково визнані держави мають дипломатичні стосунки або з багатьма країнами Косово Тайвань, або ж визнаються лише окремими зацікавленими державами, причетними до їх створення північний Кіпр, Туреччиною, Абхазія і Південна Осетія Росією і кількома її союзниками. Невизнані держави це самопроголошені політико-територіальні утворення, які не визнаються жодною державою членом ООН. Вони виникають шляхом відокремлення від території держави певної її частини в результаті політичних, національних чи релігійних конфліктів, часто за підтримки і безпосередньої участі інших держав. Такі державні утворення існують в країнах Африки і Азії. Є вони і в пострадянських країнах, тих, що виникли на території колишнього СРСР, у тому числі біля кордонів України Придністровська Молдовська Республіка. На жаль, з початку 2014 року правлячі кола Росії здійснювали неодноразові спроби створити подібні держави, так звані народні республіки, і в окремих областях України. А на сході нашої держави вони вдалися до збройної агресії заради цього. Росія, всупереч нормам міжнародного права, окупувала, захопила збройними силами і відторгла від України Крим. Окуповані території це ще один елемент політичної карти світу. Такими тривалий час є, зокрема, палестинські території, окуповані Ізраїлем. Етапи формування політичної карти світу. Із часу появи перших держав людства, шумер, стародавній Єгипет, процес формування політичної карти світу налічує понад п'ять тисячоліть. У ньому виокремлюють чотири етапи, що відповідають загально прийнятому поділу історичного часу: давні віки до V століття, середні віки – п'яте-п'ятнадцяте століття, новий час 16 початок ХХ століття і новітній час 1914 року. Для кожного з них характерні свої особливості розвитку держав і їх кількісного поширення в різних регіонах планети, і з нині існуючих держав лише дві були започатковані у давні часи: Китай і Японія. Декілька десятків виникли за середньовіччя і нового часу. Основна частина держав сучасного світу, понад дві третіх від загальної кількості, з'явилася на етапі новітньої історії. Найбільший вплив на формування політичної карти на цьому етапі мали наслідки першої і другої світових війн та розпад радянського союзу із соціалістичної системи наприкінці ХХ століття. Запам'ятайте, політична карта світу це географічна карта, на якій відображено всі країни світу, їх кордони і столиці. Основними елементами політичної карти світу є країни і держави. Держава це незалежна країна з політичною владою і певною правовою системою, яка самостійно здійснює свою внутрішню і зовнішню політику.